І ще раз вітаю глядачів на 9 каналі. На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. І будемо продовжувати нашу розмову із Олександром Бондаренком, головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Доброго вечора, вітаю вас. Ваші попередники, знов-таки, не минули, а так, прапрапрапопередник, так? Він дуже багато розповідав, коли будували першу чергу дороги, дуже багато розповідав про те, як він вибивав гроші із центру, із київського, із центрального бюджету, про те, як це складно робити, про те, що він такий герой, і йому їх виділили. Як зараз ситуація з цим? Треба тиснути, треба мати зв'язки, чи вам дають гроші, як треба, за бюджетом, за планом, і нічого не треба там вибивати і тиснути? Змінилася ця ситуація сьогодні? Ви знаєте, це, мабуть, окрема робота, да? Планувати фінанси державні і контролювати, щоб дійсно вони не дійшли у термін. На прикладі аеропорту Дніпро, закладання цього мільярду гривень в бюджет 2020 року і перекидка 200 мільйонів гривень зі старого проєкту в Соленому на, так, існують, угу, на наш проєкт, да, який ми зараз запускаємо. Це була окрема битва. Звичайно, всі за нас, тобто команда є у Кабміні, всі розуміють, що це потрібно. У Верховній Раді, слава Богу, наші народні депутати нам теж допомагали і активно дуже комунікували цю проблему. Але на це у нас, ну, це зайняло 2 місяці. 2 місяці ми працювали, я особисто зробив, мабуть, десь 20 дзвінків телефонних до Києва, щоб не пропустили там терміни, щоб підписали багато документів. Ну, це особливість роботи державних органів влади, дуже багато документів і бюрократичних процесів, які, угу, треба рухати. Тобто дуже багато людей і стейкхолдерів, які включені в процес. І це ж, ви розумієте, людський фактор. Хтось там захворів, хто в команді, ну, в відпустці, хтось поїхав кудись. Треба збирати, координувати людей, контролювати і особистим прикладом це робити. І тому ми разом, ця команда спільна, ми, ну, за 2 місяці ми це зробили. Але це була окрема робота. Якщо про 2021 рік говорити, це буде окрема битва за наступний мільярд гривень. Тобто, ну, ці бюрократичні процеси, а, треба розуміти, б, не боятися комунікувати, постійно дзвонити особисто, угу, там, міністрам чи іншим, да, виконавцям, стейкхолдерам. І постійно в режимі пожежі всім, да, говорити, що це дуже важливий проєкт. Ну, він такий є. Це національний найбільший проєкт зараз. Наразі, я думаю, міжнародний аеропорт Дніпро – це найбільший інфраструктурний проєкт з тих, що вже запущені в Україні. Так, добре. А яка у вас кооперація з місцевою владою Дніпра? Є у вас команда, там ви якось спілкуєтесь, радитесь, об'єднуєтесь? Є співпраця із, ну, мерією? Безперечно, у нас зі всіма меріями є комунікація. Тобто я як очільник області відповідно координую діяльність роботи всіх міст. І по певних напрямках у нас є робочі наради. Я вже казав там про закриття нелегальних АЗС, про зниження там цих тарифів у платіжках на теплопостачання. Тобто президент ставить задачу головам ОДА. Голови ОДА координують вже, як ці задачі імплементуються у всіх містах, включаючи там Дніпро, Кривий Ріг, угу, Новомосковський і так далі. Тобто і в цьому сенсі я постійно комунікую з мерами міст. І, в принципі, у нас це виходить. І, Дніпропетровська область у всіх рейтингах, якщо ми дивимося на рівень України, ми постійно перші по швидкості імплементації тих чи інших рішень. Тобто всі перерахували там за грудень, ми одні з найперших були платіжки там. Найбільша кількість АЗС зачинених серед всієї України – наша область, Дніпропетровська. Тобто наразі ця комунікація працює. Будемо дивитися, як далі. Але, в принципі, всі розуміють, що ми працюємо на єдину задачу, да, – зробити нашу область комфортнішою для мешканців України, нашої області. Тому є в мене завжди певна аргументація, чому це потрібно зробити. Ну, мені буде дуже цікаво почути, чому щось не треба зробити. Робити, да. Ну, я думаю, все буде нормально. На якому місці Дніпропетровська область за рівнем забруднення екології сьогодні?
На першому, да. Ми на першому. Що будете з цим робити? У нас дуже багато підприємств забруднювачів. Чи є у вас вплив? Чи будете ви впливати на це? Ну, звичайно, буду. І вплив є. У нас є обласна програма екологічної безпеки, розрахована на 2016-2025 рік. Це, в принципі, є інструмент комунікації з підприємствами по зниженню викидів у повітря. Повітря – це наша основна зараз проблема екологічна. Є ще річка Інгулець, забруднена шахтними водами. Є ще окремо у нас проєкт екологічний – це Придніпровський хімічний завод, де багато радіоактивних відходів, які треба знешкоджувати чи там захищати бар'єрами спеціальними. Так. Але по повітрю ця програма обласна екологічної безпеки включає в себе топ-25 забруднювачів. Ми вже почали там три місяці як активний діалог з ними. І є конкретні вже результати, хто що, на що погодились ті чи інші підприємства. Звичайно, сюди входить і ArcelorMittal, і Павлоградвугілля, і Придніпровська ТЕС, і Криворізька ТЕС, і Дніпровський медкомбінат. Тобто це найбільші наші забруднювачі. Кожен з них, тобто програма розрахована на 9 років, на 10, з 16 по 25. Але ми, щоб пришвидшити ці зміни, просимо надати плани на 20-й рік. Тобто, шановні колеги, що ви зробите саме в цьому році, щоб знизити викиди в повітря в тисячах тонн? Тобто, коли там кажуть там, на 3%, на 5%, можна тут маніпулювати даними, порівняти там, з 85-м роком, а можна там, з 2003-м, залежно від виробничих циклів чи світових цін на певні види продукції. Викиди змінювалися. Тобто, а ми кажемо, давайте конкретно в тисячах тонах. Ну, це завжди легше нам артикулювати і розуміти всім нам, як мешканцям області, наскільки тисяч тонн чистішим буде повітря. От, наприклад, Придніпровська ТЕС на 20-й рік вже зголосилися поставити нові електрофільтри на 7-8 енергоблоці. Це нам дасть можливість знизити викиди в повітря на 3,5 тисяч тонн. Це досить великий показник для одного підприємства, тому що в загальному плані у нас область дає 600 тисяч тонн забруднень у повітря. Якщо ми тільки на цьому підприємстві, тільки за рахунок одного заходу змінюємо баланс мінус 3,5 тисяч тонн, це досить багато. І так от ми по топ-25 підприємствам проходимо, проводимо переговори. У мене є профільний заступник, є департамент екології, який, власне, комунікує всі ці зміни. І також, до речі, планується на Придніпровській ТЕС впровадити систему безперервного екологічного моніторингу відхідних газів на цих же 7-8 енергоблоках в 2020 році. І, в принципі, це у нас така загальна, додатковий, до речі, інструмент моніторингу екологічного стану. Ми зараз розробляємо онлайн-карту зі всіма датчиками, які у нас є на державному балансі, тобто у нас є пересувні станції екологічного моніторингу, це машини, які мають там більше 30 датчиків, тобто 30 видів викидів ми можемо аналізувати і контролювати безпосередньо біля підприємства. Тобто вона, машина переїхала, стала, заміряла воздух, і більше 30 видів викидів ми можемо контролювати. Якщо негативний результат, як ви впливаєте на це? Тут, це штрафи? Що, які покарання? Дивіться, тут є, має бути чітка взаємодія з екоінспекцією, тому що ми не є органом каральним. Да? Тобто ми не можемо накладати безпосередньо санкції. Тут роль екоінспекції. І тут якраз ми зараз вибудовуємо цю систему комунікації, взаємодії. Тобто у нас є методи контролю і вимірювання. Далі ми їх передаємо екоінспекції, вона вже робить свою роботу. Не можу сказати, що на сьогодні, на теперішню дату, у нас є вже відлагоджений механізм взаємодії з екоінспекцією, але я думаю, що ближче до березня вже він буде, ми над цим активно працюємо. Не можу не спитати, тут у цьому кріслі мер Дніпра дуже скаржився на брак фінансування цьогорічного, з цього бюджету скорочено фінансування. Дуже багато розмов,
що децентралізація зараз якось буде страждати, так, цей процес від недостатнього фінансування. Чи достатньо буде грошей там ОТГ різним, щоб завершити начаті об'єкти, щоб розпочати нові? Як з цим питанням? Дивіться, тут два питання. Перше – децентралізація, друге – фінансування. Третє, може, там обласний бюджет. Загальний тренд який? Ну, по-перше, ми лідер в Україні по кількості ОТГ. Так. У нас вже створено 74 ОТГ в Дніпропетровській області. Ми перші в Україні по кількості ОТГ і будемо далі першими. Якраз облдержадміністрація координує створення ОТГ, подає документи, координує з ЦВК, коли будуть вибори і так далі. Ми в активному діалозі з головами ОТГ, з РДА, керівниками, які теж координують, власне, вони мають закінчити реформу децентралізації у 2020 році, керівники РДА, і потім вже буде реформа по територіально-адміністративному устрою, да? Коли залишиться тільки там ОТГ і якийсь вищий рівень, але не райони. Да? Ось, щодо фінансів. В цьому році бюджети ОТГ зростуть на в середньому 20-25-30%. Тобто це є наслідком децентралізації реформи. Тобто в ОТГ бюджети збільшуються. Я не можу це сказати про місто обласного значення, так, нашого, чи обласний бюджет. Різні показники, так? Такого нема. Зростання там буде в рамках інфляції. Казали, що дуже скорочено. Ну, там, в рамках інфляції буде збільшувати там 6-8%, десь буде збільшуватися доходи місцеві. Угу. Але якщо порівнювати і брати загальнодержавні податки, які приходять в обласний бюджет чи місцевий, дійсно перерозподіл трошки змінився не в пользу регіонів. Але бюджети ОТГ, які є власне серцем реформи децентралізації, вони збільшуються. Я кажу, 20-25% збільшення – це дуже великий показник, насправді. Тобто, це можна на 20% більше побудувати там, чи відремонтувати доріг у себе в ОТГ, в населених пунктах, чи там, освітлити вулиці. Це великий показник. Тобто, якщо загальний державний бюджет зростає на 6-7-8% доходи загальнодержавного бюджету, а тут у мене, як у керівника ОТГ, буде на 25% більше. Це, звичайно, велике благо і позитивний тренд. Інше питання, як буде використовувати ефективно керівник ОТГ цей бюджет, на чому сфокусується, які пріоритети вибудує. Ну, тут якраз у нас задача навчити голів ОТГ правильно фокусуватися, розставляти пріоритети, користуватися знов-таки грантами, зовнішнім фінансуванням. І тут я, як очільник області, збираю керівників ОТГ і РДА для тренінгів і для комунікації, побудови цієї системи розподілу державних фінансів, щоб вони розуміли свої пріоритети також. У нас є населені пункти на Дніпропетровщині, де досі немає централізованого водопостачання. Це питання. Будуть його будувати? Будували. Не можемо сказати, що не займалися цим питанням, але ж залишилися проблеми з цим. Дивіться, є дійсно такі населені пункти, і у мене є статистика, що там десь 300 населених пунктів маленьких у нас є без центрального водопостачання. Це десь 70 тисяч мешканців нашої області не користуються, тому що немає центрального водопостачання. Дійсно, це є проблема. У нас закладені гроші на поновлення водоводів в 2020 році. Так, наприклад, це давнішня проблема Черкаського, Гвардійського, що нема там постійно води, тому що пориви і наші там сім'ї, родини наших військовослужбовців, більше 10 тисяч людей, ну, не мали просто нормальної води. Ну, як це так? Не можна помитися навіть нормально. І це проблемі там 5-7 років. Ну, тобто, не могли, я не знаю, там за 7 років побудувати чи там відремонтувати водогін. Ну, я цю проблему особисто побачив, виїхав на цю трубу, подивився, там по коліна в воді походив. Ну, це було там у жовтні чи там на початку листопада. Ось, і ми вирішили цю проблему, заклали в бюджет гроші на новий водогін, тому що існуючий нерентабельно ремонтувати, сенсу, там більше 100 мільйонів гривень на ці дирки буде. І ми вже, до речі, це теж окрема новина, ми розробили вже проєктну документацію,
експертизу провели, і вже в березні-квітні почнуться будівельні роботи. Тобто я сподіваюся, що вже влітку шановні родини військовослужбовців і гвардійські, черкаські, і там ще декілька сіл, вже зможуть користуватися результатом нашого проєкту. Тобто, ну, от це приклад ефективної, якісної роботи. Ну, подивимось влітку, я хочу особисто теж приїхати, відкрити цей новий водогін. І що про решту сказати, у нас десь буде, зараз скажу вам, десь 48 кілометрів, я пам'ятаю, 47 кілометрів, ось цифру, у нас реконструйовано буде найбільш аварійні ділянки водогонів. Це велика кількість, 47 кілометрів відремонтовано. Але, звичайно, це не вирішить проблему всіх тих 70 тисяч мешканців, про які я сказав раніше. Є питання таке, що ми можемо добудувати там водогін до населеному пункту, а далі розвідну мережу має ремонтувати чи будувати за свій кошт місцеве самоврядування, чи то ОТГ, чи то міста. І я знаю, що є приклади не дуже там успішні, якщо раніше там за обласні кошти побудували до міста водогін, а далі розвідну мережу так і не зробили. Пройшли рік, два, три, розвідної мережі нема. До міста довели, і цей проєкт, ну, не запрацював. Це теж питання співпраці. Так, так, тобто також тут треба доводити до кінця і заздалегідь планувати. Тобто в цьому році це десь у нас 115 мільйонів гривень, 47 кілометрів відремонтованих ділянок, плюс водогін гвардійсько-черкаський для військовослужбовців. Чи можете ви назвати зараз проблему номер один в області? На ваш погляд, що треба робити терміново, просто зараз, ось сьогодні? Це, власне, вибігає з моєї стратегії 2020 і з моїх пріоритетів. Це дороги, інфраструктурні проєкти, я сюди включаю побудову аеропорту Дніпро. Друге – це екологія і зменшення викидів у повітря, що це, власне, треба робити. Ну і третє – це залучення в економіку зовнішніх грошей чи там внутрішніх грошей, да, національних інвесторів. Тобто нам потрібно, щоб ми дихали чистим повітрям, щоб ми їздили по нормальним дорогам якісним, могли літати і в Київ, і у Львові, там, і я не знаю, куди там, в Берлін, з Дніпра. І третє, щоб у нас було більше якісних, успішних підприємств з високими зарплатами. Тоді якість життя наше з вами буде набагато краще. І ще раз подякую нашому гостю за розмову. Олександр Бондаренко, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був у нашій студії. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.